Це щоб телефон нашого. Нам його повернули відти. Передивлювалася його, перечитувала. Шукала друзів тут, старалася передзвонювати всім. Але я не могла ні до кого це додзвонити. Я рік так старалася дзвонити. Я ні до кого це не додзвонила. Значить, ніхто не лишився з цих телефонів, що він мав. Шукали якоїсь зачепки, би хоч знати, як там було, що там було. Дуже, дуже хотіла знати, чи він мучився, чи ні. Чи це була раптова смерть. Для мене би було ліпше, би це було раптове, без муки. Але собі уявлюю, собі так сиджу, як людина сиділа, чи писала, переписувалася. За годинку-дві нема. І нема планів, нема людини, нема нічого. Він писав хлопцям смски, що ми ще будемо в саду шашлики жарити після перемоги. Не думав він, що це так закінчиться, що це так буде довго. Він дуже справедливий був, дуже сумлінний був. Він старших людей ніколи не обіжав. Він був дуже, ну просто був душа, добра душа людина. Люди розказують, іде один раз по снятині сусід каже, такий дощ ліє, а бабка старенька молоко продає. А він нічого не робить, лише вертається і то молоко все купує в бабки. А сусід каже, Стьопа, а нащо тобі цього молока? Він каже, іди, ти взмеш, зараз пороздаємо. Ну а нащо ти купив, як ти не п'єш молоко? Він каже, мені шкода стало, що вона під дощем мокне. І забрав все молоко від неї, що вона мала. І по дорозі роздавав, і сусіду видав додому, привіз того молока, лиш би та бабка не мокла. І він так завжди робив. Один раз ми їдемо у Прагу, а то діти просі. І він не дав їм грошей, але позбирав тих дітей за стіл, купив їм їсти і нагодував тих дітей. А гроші не дав, бо він видів, що тато збоку стояв такий трошки... видно було, що любив випити, то він гроші їм не дав, але всіх дітей понагодовував. Костюпа, що ти робиш? Він каже, вони голодні, їсти хотів. Дітей з собою забрав, понагодовував. Ну, він з послідним зділився, з послідним. А він так уже спортом трохи займався, читав багато, психологію вивчав. Про релігію він багато читав. Він був другом дитинства мого сина. Він був моїм сусідом, він грався і ріс у сусідньому дворі. З дитинства він був дуже таким комунікабельним хлопчиком, щирим, привітним. Завжди допомагав дідусеві бабусі, коли батьки були за кордоном. Насправді він був спортивним, біля себе збирав дуже багато друзів. У мене спогади про нього тільки такі світлі, чисті, як про людину, яка залишила такий великий слід. Він з 16-го року по 18-й він був у АТО. Він так звільнився і поїхав вже з нами в Прагу. І він там був з нами до 22-го року, а вже 24-го це почалася війна. І він вже там спокійно не сидів той тиждень. Рано встаю, це дякувати Богу, що я була вдома, що я йшла пізніше до роботи. Я чую то телефон. А він говорить, ти каже, я вже їду, я вже збираюся. Я кажу, Стьопка, ну не їдь, ну ти вже був. Він каже, що ви мелете, ви розумієте, що ви говорите, каже. Ви хочете би до нас прийшли і так з Іванку поступали, як у Бучі? Чи так би з дідом нашим поступали, як у Бучі? Він скоренько збирався, я бігом бігала за ним, ще того. Але він дуже так, коли закривав двері, він дуже мені в очі подивився. Так щиро подивився в очі, він так не дивився ніколи. І пішов. Про війну нічого не говорив нам. Старався цю бесіду взагалі просто не вести. Лише один єдиний раз був такий момент. Сказав, що одного разу я знаю, що за мене молилися. Бо він був кулеметчиком. Каже, що були вони так, як то, що в окопі. І він стрілів. І йому скінчилися то ті, чим-то вони заряджають, той пасок такий, що йде з тими кулями. І він хлопчину, який був коло нього, попросив йому зарядити. І той хлопчина не вмів. І він мусив перелізти тако. Він з одного боку стоїв, мусив перелазити через то, аби йому там допомогти і показати. І каже, якраз на той момент пролетіло. І каже, я знав, що в той момент хтось молився. Каже, бо якщо би той хлопчина вмів заряджувати, він був би заряджував. Нормально, я би не перелазив, і камене би там було зачепило. Зразу я як стрілів, я просив Бога, аби там не було нікого, куди я стрілів.
каже, а відтак вже, як узрів, що вони роблять, як вони то все ні на кого та не зважають, така, то вже тоді якийсь був сміливіший. Завжди в нього все було добре. А я лише по новинах дивлюся, де ті бої йдуть, а то сиділа тих 2 роки у телефоні, чи він є у мережі. Якщо він є у мережі, мені вже легше. Стьопка, де ти є? Я в Житомирі. А фотографії то він виставляв, а то там пише місце знаходження. А я кажу, Степа, що ти брешеш? Як фотографія, ти на фотографії пише піски. І я ще не беру, що там таке страшне, серйозне. Ще мені до голови це не йде. Я прийшла до церкви, а він передзвонює. Уже Вітко трошечки остив. Та й каже, а що ви хотіли передати? Я кажу, все, що скажеш. Що скажеш, все передамо. Мені нічого не треба, я коби живий лишився. Вони там не мали що їсти, не мали що пити, бо то були перші дні. Вони там були в такому півкільці, що до них не мож було достатися. Це вже відтак з переписок, ми читали, бо то телефон вернули нам були. Він загинув 18 квітня 22-го року. Це Великдень, субота, студінець висипати, все лагодити, а то якийсь дзвінок. І я чую телефон, а вони кажуть, як я маю їй сказати. Я подумала, з мамою щось це стало. І кажу до чоловіка, бігом заводи машину, мама, напевно, умерла. Я біжу до машини, а сестра двоюрідна вже знала. Вона мені вслід, пам'ятаю, що вслід кричить мені, Галю, Галю, то не мама, то Стьопа, все, я більше нічого не пам'ятаю. Вона, як Стьопа, де Стьопа, упала, коліна побила, я навіть не знаю, як воно було, що воно було. І все. І я тут сиджу, плачу, кричу. А дивлюся, то вже військові йдуть. Вже родина в чорних хустках йде, це було щось страшне. Я до останнього не вірила. До останнього. Я ще у вівторок його мали привезти, то я молилася за здоров'я. І так вже чоловік поїхав з дочкою туди в Городенку. І кажу, Галю, Стьопа наш. Але він каже, як уснув. Це є велика втрата для нас. Тому що згадую його і вже недобре стає від того всього. Вони хотіли щось зробити для дітей, для розвитку. І я щиро вдячна за те, що вони робили і тепер роблять пам'ять про свого сина. Тому що втратити дитину – це є велика біль для мами, для тата. Хай все, що вони роблять, дійсно буде оцінено і заспокоїть їхнє материнське, батьківське серце. Ми собі так з чоловіком порадились, аби ми той спортзал зробили. Наші діти в школі такі, вони активні всюди, вони перші місця займають, а спортзал не був такий аж до змагань. Пам'ять про сина, аби його школа не забувала ніколи. Аби це йшло з покоління в покоління, пам'ять про нього була. На могилу ходимо. Кожний ранок, кожний вечір. Час стається, що як не піду, то він буде злосний на мене. Він буде все обіжати, що я не прийшла до нього. І що би там не було, збираємося, йдемо. Вже і вечір захопить, бо всяке буває, ну все рівно йдемо. Він так сміявся від портрета того. Але все так десь далеко в душі, все чекаєш. Чекаєш, що відкись прийде. Так, ну, що він десь є. Що він десь є, відкись прийде. Приходять і моменти такі, що ти просто усвідомлюєш, що вже нема того. Місця нема на себе. Вже розривається. Що тебе радувало, то плачеш. Коли так любила весну, коли весна приходить. Тепер весна приходить, і місця не знаходиш на передхаті ті. Там кругом уся краса, його нема. Майже рік я вночі уставала. Я просто шукала темного куточка, аби я десь хоч тінь його зріла. Або хоч бодай би десь щось це поворушило. І я все думаю, що він.